Друзі, всім ще раз добрий вечір, можливо, всім тим, хто щойно долучився до екранів своїх телевізорів, увімкнув телеканал НТН на ток-шоу «Мир чи війна». Ми дякуємо, що ви з нами, це абсолютно правильний вибір. У нас дуже емоційна дискусія, але дуже цікава. Ми, перед тим, як піти на рекламу, пану Анатолію Мірошніченку, а ми нагадаємо, що це заступник голови Держгеокадастру, дамо змогу ще договорити, тому що питання, яке адресував пан Нестор Шуфрич від опозиційної платформи «За життя», стосувалося того, де імена, де справи кримінальні щодо тих людей, які, за словами пана Нестора, вкрали землю. 5 мільйонів, так, Нестор Івановичу? Словами попереднього керівника. Держгеокадастру пана Лещенка. Да, який да. В липні минулого року сказав про 5 мільйонів. 5 мільйонів. Ось є таке запитання, є відповідь від пана Мірошніченка. Вам слово, будь ласка. Відповідаю. Де кримінальні справи? Кримінальні провадження, я вас запевняю, є. Є також таке поняття, як таємниця слідства. Я розголошувати не буду ті заходи, які вживаються для того, щоб розслідувати ці факти, звичайно. Ці факти виявляються і на систематичній основі передаються до правоохоронних органів. Скільки таких кримінальних справ запитують? На який об'єм землі? Скільки таких кримінальних справ запитують і стосовно якої кількості землі вони стосуються? Вони не мають доступу до реєстру досудових розслідувань. Повної інформації я не маю. Я вас запевняю, що якої кількості землі він стосується? Хоч це ви знаєте? Ми ж не знаємо, не знаємо. Якої кількості землі стосуються кримінальні справи щодо незаконного її відчуження? Ну, потенційно мова йде якраз про ці 5 мільйонів гектарів. Потенційно, звичайно, що не всі ці 5 мільйонів були внаслідок кримінальних правопорушень. Є, скажімо, і інші причини. Як я вже сказав, що частина земель, можливо, буде доінвентаризована, але радикально ця цифра не змінить. Абсолютно зрозуміла позиція. Дякуємо дуже. Дякуємо, що залишились разом з нами. Анатолій Мірошніченко був на прямому включенні. Це заступник голови Держгеокадастру. Дякуємо. І зараз ми маємо ще одне включення із Закарпаття. Там це проблемне село. Мешканці однієї з громад вже більше 15 років воюють за свою землю. За останній рік 350 людей фактично лишилися землі. І Мар'яна Марта зараз перебуває на місці. Мар'яна, я тебе вітаю. Розкажи, в чому суть проблема? Я бачу, що натовп за твої... Розажив. Зараз все розкаже. Бачу, що люди за твоєю спиною, тож про проблеми слухаємо. Вітаю, студія. Власне, уточню, 350 постраждалих – це тільки жителі одного села Черна. Загалом фермери із Королівської ОТГ борються за понад 2000 гектарів землі, тобто постраждалих значно більше. В чому, власне, проблема? Ну, були родгоспи, їх розформували, землі розпаювали. Жителі місцевих сіл, працівники колишні цих родгоспів, вони отримали кожен свою ділянку. Люди роками обробляли ці землі, саджали там хто що, овочі, ягоди, і мали на це всі відповідні документи. Державні акти, номера Держгеокадастра, і платили податки. Ну і минулого літа сталося так, що фермери помітили на своїй законній землі, як вони запевняють, так, невідому техніку. Виявляється, в них будують теплиці, невідомий підприємець, який є нетутешній, прийшов і сказав, це вже мої землі, а ваші державні акти є анульовані. І, власне, ці всі землі, це, щоб ви розуміли, 2062 гектара землі по всій ОТГ. Жителі протестували, викликали поліцію, склали навіть колективне звернення до прокуратури. І тут біля мене зараз є пан Володимир Рябенков, думаю, він розкаже деталі, так? Так, добрий вечір. От у мене склалась така ситуація. Є в мене державний акт, на ньому був кадастровий номер. І березні цього року я побачив, що кадастровий номер зник із карт кадастру. І появився другий кадастровий номер, уже зареєстрований не приватною власністю, а державною власністю. Ну, от я вийшов у нас у Держкадастр вияснити питання, аж як може пропасти державний, ну, кадастровий номер. Мені пояснили, там аж було так і так, там поправки якісь поставили, другий кадастровий номер, якщо там є у вас державний акт, принесіть мені державний акт, і ми вам зробимо вже так, як має бути. Ну, як може пропадати державний акт і державний кадастровий номер?
Я хочу додати, не пропав, а під цей, на цю ділянку ви робили новий. Новий кадастровий державний акт. Серед депутатів є пояснення цій ситуації? Пане Вадиме, я бачу, що ви, принаймні, знаєте, що сталося. Я думаю, ви знаєте, колосальна проблема є на сьогоднішній день з інвентаризацією землі. Тут, можливо, просто взяли первичку. Якщо це було постійне користування за державним підприємством, вони просто взяли, оформили цю первічку, як за державним підприємством. І таким чином, при оформленні, люди не побачили там своїх прізвищ під тими кадастровими номерами землі, яка фактично в кадастрі вже рахується як державна земля, я так розумію, земля там чередгоспу і так далі, і так далі. Тут просто відбулась, знаєте, така підміна понять, оскільки люди не встигли прослідкувати за тим, що в ДЗК були внесені що саме їхні зараз акти і їхні кадастрові номери. Що потрібно робити? Я закінчу 20 секунд. Це, звичайно, тільки суд. І, звичайно, тільки суд може встановити. І на основі цього просто перереєструвати в ДЗК фактично власність землі. Пане Микола. Скажіть, будь ласка, у мене таке питання. Оці акти, які видавали людям, в яких роках їх видавали? Можна це уточнити зараз? Чи почула наше питання, Мар'яна? Я хочу заперечити. Можете повторити питання? Бо у нас тут напевно, що відключені мікрофони. В яких роках видавали акти? Оці людям акти в яких роках видавали? Акт виданий 2004 року. 2005 року, от тут написано. Державний акт. Акт від 2005 року. В зв'язку з чим питання? Я просто можу змоделювати ситуацію. На Закарпатті в нас в 90-х роках більшість абсолютно колгоспів пішли шляхом розпайовки. Коли видавався майновий пай, створювалися ліквідаційні комісії і земельний пай. Але підприємства, їх зокрема на Закарпатті, які мали сади, я думаю, допускаю, що там сади були, якусь переробку, вони йшли по іншій категорії приватизації, і людям видавали акції, було таке, видавали акції, але не розпайовували землю. І міг бути старий акт постійного користування, який не внесений в кадастрову базу, і відповідно в кадастрі не бачили цього старого акту постійного користування, а після цього було звернення швидше за все по ОСГ або шляхом отримання землі, як для фермерських господарств. Я не пам'ятаю, в 2005 році норма ще діяла чи ні? Діяла, по фермерському. І тоді ці документи могли бути видані, могли прийти первинні власники, які могли скупити там контрольний пакет акцій і використати так, цей попередній акт. У них свої індивідуальні номера кадастрові. Знаю, але попередній, пане Микола, акт постійного користування старий. Якщо не внесений в базу, то так, там... У них у кожного свої індивідуальні акти. У них новий. Вони просто взяли первичку і... Денис Марчук, представлений справця. Заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Вибачте. Це типова ситуація. Чи є такі, чи багато таких випадків? Проблема, те, що викреслили колеги, вона дійсно має життя в Україні, на жаль. Але, от, наприклад, один із теж питань, які ми ставимо вирішити перед тим, як у нас почнеться, і взагалі буде відбуватися земельна реформа, тому що сказати, що з 1 липня у нас буде ринок землі, і на цьому ми зупинилися, цього не можна сказати. От, наприклад, наші сусіди-поляки вже 10 років мають, більше 10 років, 10 років вони щось удосконалюють, щось роблять. І одна із таких проблем, коли зараз люди мають державні акти на землю в паперовому варіанті, але вони не внесені до реєстру Держгеокадастру, вони не внесені в реєстр майнових прав, що і на цьому зараз може відбуватися фактично зміна понять в тому, хто буде володіти цією землею на перспективу. І коли в нас зараз почне працювати ринок землі, реєстратори будуть подекуди навіть відмовлятися там робити купівлю-продаж, тому що не будуть брати на себе цю відповідальність. Тому це питання потрібно врегулювати. Як? Змінами до закону, окремими законами, які зараз в нас перебуває, пройшов перше читання, антирейдерський закон, який, власне, удосконалює систему ведення через Мін'юст,
відповідальності по державних реєстраторах, комунальних реєстраторах. Тобто це все в системі можна відобразити, зробивши правильні реєстри наповнення Держгеокадастру і реєстру майнових прав. А для цього те, що говорив заступник голови Держгеокадастру України, повна інвентаризація. Тобто і в цьому процесі нам зараз потрібно перейти до того закону, який зараз друге читання проходить в Верховній Раді України, 2194, щоб передати землю в управління територіальної громади, і громади почали проводити інвентаризацію. Тому що оцей процес незрозуміння, скільки цієї землі, чим насправді люди володіють, вони отримали на себе дуже велику кількість повноважень, але перекривати фінансові ці повноваження, робити життя громад кращим, їм немає чим. А в сільських територіях найкілька, більша кількість сплачених податків йде через сплачення єдиного податку, вибачте, не єдиного податку, а те, що НДФЛ, НДФЛ, а потім вже земельний податок, один з найбільших. Тому от ці речі потрібно їх робити, вдосконалювати. І сказати, що от за 3 місяці все зробимо, не буде цього. Але реформуватися і рухатись далі можна. Стоять конкретні люди, я думаю, що вони хочуть почути якусь конкретну відповідь. Поки я почула, давайте ми як народні, в нас тут присутні, скільки, 5 народних депутатів. Давайте робити те, що в наших повноваженнях, зробити депутатські запити. У нас є комітет з питань аграрної політики. Він може взяти цю ситуацію на певний контроль і розслідування. І хоча б конкретним цим людям дамо відповідь. Але ми наступної програми всіх запитаємо. Є запити чи немає? Звичайно, тільки треба, щоб ваші редактори, тільки треба, щоб ваші редактори. Ми це зробимо. Колеги, є ще народні депутати Закарпаття. Спросіть, будь ласка, точно. Село Черна. Виноградовський район. Село Черна. Черна. Це Королівська ОТГ. Берегівська? Королівська ОТГ. Але не Наталя Королівська. Ні. Мар'яна, я ще спитаю, будь ласка, чи зверталися люди до судів? Ну, як намагалися вирішити цю ситуацію? До правоохоронців, може? Може, я предложив виступити. Так, і зараз ще послухаємо пропозицію від народного депутата. Були мітинги. Зараз, почекай, будь ласка, ще одна пропозиція. Василь Васильович, він колишній голова сільської ради тутешньої, то, певно, передам йому слово, так? Шановні присутні, я хочу сказати вам, що ви говорите про ринок землі, не знаючи суті справи, що робиться з землею в регіонах. Значить, справа в тому, що це рейдерське захоплення, яке було основою цього рейдерського захоплення, було закладено на початку роздержавлення Радгоспу. І тепер, розумієте, воно виявилося, бо приходить пан Дробушов, і люди ніхто не знає, він заявляє, це моя земля. І приводить із собою таких людей, які готові бити, ламати, нищити, і щоб викликати ту й таку суспільну неблагодатну обстановку, і, як кажуть, розпалює сепаратизм. І ніхто йому не каже, у зговорі з Закарпатським Держгеокадастром, із чиновниками, із прокуратурою, бо ми зверталися. Прокуратура сказала, що в діях цього пана ми не бачимо ніяких ознаків замаху на державу чи порушення законів. Тому що цей пан довів наше підприємство, яке він скупив акції по 1 копійці, до абсолютної розрухи. Як кажуть у нас у народі, ні корови, ні свині, но зато документи на землю у нього у руці. Такі документи він так підготував, що там треба розуміти юристам. Мар'яна, ще у нас є пропозиція від народного депутата, пана Нестора. Тому що треба людям якось допомогти. Там просто затримка в сигналі, ви кажіть, і вони почують вас. Є пропозиція. 27 квітня. Ви нас чуєте? Пане Несторе, вони будуть чути, просто затримка в сигналі. Ви кажіть глядачі. 27 квітня о 12 годині ми з паном Сольським, якщо ви не проти, зустрінемо вас в фойє готеля «Київ». Там знаходяться комітети Верховної Ради в тому числі. Ви приїдьте зі всіма вашими документами, ми їх вивчимо, дамо або пораду, як вирішити це питання. Якщо побачимо склад злочину, то звернемось до пані Венедіктової, генерального прокурора. Мар'яно, я почула декілька пропозицій. Принаймні, народні депутати готові взяти на контроль цю пропозицію. 27 квітня чекають, і ми обов'язково вже після ефіру сконтактуємо і передамо дані із приводу вашої ОТГ, вашого випадку, і, власне, куди звертатися до народних депутатів, як вийти на зв'язок. Поможемо людям, мислі? Смотри, я на 90% уверен, що в чому... Подякуємо дуже нашій кореспонденції за роботу, дякуємо тобі дуже, почули. Давайте тепер, колеги, учасники ефіру, обговоримо, зокрема, це не поодинокий випадок, правда? Таких випадків є багато насправді, ні?
пане Миколо? Ну, таких ні. Це на моїй пам'яті другий чи третій за 15 років. Я дуже сподіваюся, що ну, це конкретний випадок ви вирішите. Дивіться, людям не роздавали землю в Україні, в селах, дуже рідко. Видали, це або були підприємства аграрної академії, там, або пенітенціарної служби. А у випадках приватизації таких підприємств можна нарахувати на всю країну пару десятків. І з них запущених одиниці. Я так розумію, що це вирішити можна? Тобто, решите, Катя, об'ясню дуже просто. Это аналог ваучерной приватизации, только тут выдали конкретные акции. Кто-то эти акции скупил, пока люди не понимали, что это не акции, а реальные права на землю. И теперь нам в какой-то способ это придется откручивать назад по каким-то формальным или, или уголовным признакам. Мы не знаем, в какой способ, но будем изучать. Уверен, генеральная прокуратура будет на стороне людей. Если есть минимальная возможность это открутить назад, мы это сделаем. Уважаемые коллеги, я вот действительно боль души. Я рыночник. Я пришел в Верховную Раду в 98 году как предприниматель, промышленник. И я за то, чтобы были рыночные отношения в стране. Но Украина не может быть вне общепринятых экономических и, как следствие, социальных правил и принципов. Если стоимость земли во всем мире привязана к ВВП, ВВП на душу населения, к доходам каждого конкретного гражданина в среднем по определенной стране, и это корреспондируется на стоимость земли, у нас по-другому не будет. Поэтому первое, мы сегодня должны наложить мораторий на продажу земли, стабилизировать ситуацию в стране, дать возможность увеличить уровень доходов, создать покупательную способность реальную за реальную стоимость. А как сделать фермеров конкурентоспособными против спекулянтов и коррупционеров, я скажу. Национальный банк Украины должен выделить целевое рефинансирование банков, которые должны определить на конкурсе и сказать, вот вам 50-100 миллиардов гривен конкретно под финансирование конкретных фермеров, объем производства которых не превышает объем земли, например, 50 или 100 гектаров. То есть кто до 100 гектаров показывает, что он имеет возможность и хочет работать на этом участке земли, получает государственное финансирование. И тогда этот фермер может конкурировать со спекулянтами. Тогда мы создаем рыночные механизмы конкуренции, к сожалению, между честными фермерами и землевладельцами или фермерами, которые хотят взять честно в аренду землю у реальных землевладельцев, и спекулянтами, которые через коррупционную составляющую накрали деньги и хотят их сейчас легализировать через рынок земли. Да. Иначе людей обкрадут, сделают их нищими, купят за бесценок землю, и потом они с вилами пойдут забирать абсолютно ее назад. Абсолютно зрозуміла точка зору. Пане Микола, я просто риторичну річ все-таки. Я давно хотів це сказати, але сьогодні скажу. Мені так завжди з посмішкою чую цю підтримку фермерів, що треба зробити, ну давайте зробимо і так далі. У нас державна підтримка була, от на моїй пам'яті, відколи я займаюся аграркою, завжди. При всіх урядах, до яких мали відношення всі партії, в тому числі присутні тут, там завжди були явні перекоси в сторону великих. Правильно. Причому значно більше, ніж тому, зараз. Тому що була корупція. І є корупція, ти знаєш, Коля. А насправді на найбільше малих взяли минулого року. За весь час это з правда. Часів незалежності. Ну, цього не вистачає, Коля. Пане Вадиме... Я закінчу. Ніколай, ну цього не вистачає. Нужны миллиарды и миллиарды долларов. Не вистачає. Я согласен. Где это взять? Кто может сегодня быть конкурентом агрохолдингам, которые уже, используя государственную поддержку предыдущих периодов, сегодня подавят землевладельцев? Только государство, которое через механизм рефинансирования Национального банка Украины, через конкретные банки, доведет эти деньги именно до фермеров. Вся Европа фермерская, вся Европа фермерская, вся Латинская Америка, она корпоративная. Так что мы хотим построить? Нет. Почти вся. Нет. Но Аргентина, Бразилия, они корпоративные. Чили, у меня вопрос, что мы хотим строить в Украине?
фермерские хозяйства и оставлять людей на земле, чтобы они оставались в регионах и поднимали инфраструктуру регионов? Или мы хотим создать промышленные аграрные холдинги ради получения сверхприбыли? А можно я дальше прокоментую? Маленько, Роман. Але дуже маленько і пан Івченко далі. Я просто хочу відповісти, Нестор Іванович. Якщо ми візьмемо зріз за останні 10 років, що відбувається, без нашого з тобою втручання в цю сферу, то збільшується землі і кількість, на диво, ринок диктує так умови, середні від 1000 до 10 тисяч гектар, їхні члени, за рахунок менших і великих. Так почему? Тому... Потому что люди отдают землю, не могут ее обрабатывать, Николай. Ты правильно говоришь? Не, вы правильно говорите, пане Микола. Что великий втрачает против останніх 5-10 років в об'ємах. Так я про що говорю? Я про що говорю? Що сьогодні треба надати гроші тим людям, які на меншій ділянці, але самі будуть господарювати. Ця музика говорить про те, що у нас реклама далі. Як зазвичайно найцікавішому. Далі реклама, ми повертаємось, починаємо з пана Івченка.